Вітаю вас. В студії для вас працює Олексій Приступ. Далі про найголовніші події дня очима наших кореспондентів. 14 жовтня в нашій державі відзначається День захисника України. З цієї нагоди в сквері Героїв Небесної Сотні відбулося покладання квітів до меморіального каменя на честь воїнів, які віддали своє життя за незалежність та цілісність України. На церемонії були присутні представники керівництва міста та області, військовослужбовці, курсанти, волонтери та громадські діячі. Після покладання квітів священнослужителі провели молебень в пам'ять про загиблих. Очень тяжело говорить, потому что я потеряла друзей, свои роты. Очень тяжело. Поэтому светлая им память. И этот день, я действительно хочу, чтобы он всегда так проходил торжественно. И чтобы не забывали, чтобы человеческая память всегда была жива. И все-таки нас, ветеранов АТО, тоже не забывали. Я приветствую этот день хороший. Так что помянули погибших. Ну и слава Богу, что все было спокойно у нас в Украине. И настал наконец-то мир. Прощавай спортзали та кафе. В Одесі відтепер діють нові карантинні правила, за дотриманням яких стежитимуть поліцейські. Рішенням Кабінету міністрів України змінені правила карантинних обмежень. Серед іншого, заборонено масові заходи за участю понад 200 осіб. Відвідування закладів групами кількістю більш ніж 20 осіб, крім навчальних закладів, діяльність спортивних залів, фітнес-центрів, крім тих, які здійснюють прийом відвідувачів не більше однієї людини на 10 квадратних метрів, а також прийом відвідувачів закладу торгового і побутового обслуговування населення, крім випадків забезпечення перебування в приміщенні не більше одного відвідувача на 10 квадратних метрів. Також надання послуг громадського харчування, крім випадків прийому відвідувачів із забезпеченням наповненості не більш ніж на 50% посадкових місць. Забороняється проведення дискотек, робота розважальних закладів, нічних клубів, діяльність закладів громадського харчування з організацією дозвілля. В нас визначено помаранчевий рівень небезпеки. Тому прошу з розумінням віднестись до всіх вимог працівників поліції щодо дотримання режиму карантину. Одесити вже встигли оцінити новий пішохідний світлофор, який розмістили на перехресті вулиць Катерининській та Дерибасівській. Це світлодіодна стрічка, що вбудована прямо в пандус та дублює світловий сигнал під ногами пішоходів. Проте, у скільки обійшлося таке дорожнє ноу-хау і чи дійсно приносить користь городянам, дізнавалася Діана Альбітар. Незвичайний світлофор з'явився на розі вулиць Катерининської та Дерибасівської. Дивотехніки дублює світловий сигнал. Відбувається це за допомогою спеціальних панелей, які змінюють кольори синхронно зі світлофором. Призначені вони для того, щоб люди, які дивляться виключно на екрани гаджетів, хоча б за допомогою бокового зору, мали змогу реагувати на попереджувальні сигнали. Та ось чи знають люди, для чого встановлено це ноу-хау? Чтобы люди, когда красный свет, чтобы не заходили за нее. Для чего эти светодиодные ленты? Не обращала внимания, если честно. Светофор дублирует. Ребят, я приезжаю, я не знаю. Зрозуміло, що на таке світлофорне нововведення було витрачено чимало бюджетних коштів. Та, як зазначають експерти, зараз то є не зовсім доречно у зв'язку з економічною ситуацією та через пандемію. Как таковое это решение имеет место быть, просто насколько есть необходимость нас тратить бюджетные деньги на это, когда у нас масса пешеходных переходов проблемных, вот в этом больше вопрос. То есть по сумме это затратно? Ну, сумма объявлена порядка 100 тысяч гривен, в принципе. Це пілотний проект, і якщо така ідея сподобається одеситам, в подальшому подібні світлофори будуть встановлені і на інших вулицях. Але більшість одеситів вважає, що наразі такі речі не є першою необхідністю для міста, і гроші можна було б витратити, наприклад, на ремонт самих доріг та тротуарів. Дороговато для нашого, для нашої місцевості, я думаю, дороговато. Є дуже багато місць, куди можна в другі ресурси. Головне по сторонам дивитися.
Дело в том, что кто смотрит в телефон, они переходят дорогу с телефонами. Эта линия их не спасает. 1000 гривен, да, извините, а 100 тысяч нет. Не знаю, это приятная дополнительная опция. Можно было ли куда-то потратить полезней? Но возможно. Всегда есть какие-то варианты. Это расход материала, расход денег государства. У нас столько малоимущих, что лучше просто раздать, наделить на всех там сколько-то, по 100 рублей, по 200 раздать и все, кто нуждается. Окрім яскравого пішохідного переходу, креативники від мерії пішли ще далі. А саме на перехресті вулиць Магістральної і Нескучної в приватному секторі з'явився пішохідний перехід у вигляді тривимірних бетонних блоків. Проте одесити і в даному випадку не в захваті від такої ідеї. Містяни розповідають, що вечірній час її просто не видно. Тоді питання – навіщо всі ці складнощі? Не видно. Я вийшла посмотреть, не видно. Тільки в світі відражаючих фар. Получается, когда машина едет, отражает. И вот от светофора, ну, вот такое получается 3D. Ну, а мне в нравится. Видно, получается. Не видно, совершенно в темноте не видно. Вот свет горит, я специально выходила смотреть. Свет горит. Ну, видно немножко, но не очень. У місті величезна кількість зебр знаходиться в жахливому стані. Розмітка стерта, пішоходи її не бачать, а водії не зупиняються. А також відсутні дорожні знаки. Можливо, почати потрібно було б саме з цього. Діана Альбітар, В'ячеслав Попелюх, інформаційна служба новин. За місцем мешкання жителя Одеської області правоохоронцями було вилучено близько 10 кілограмів марихуани розфасованої по ємностям та рослини конопель. Відпрацьовуючи оперативну інформацію, що в одному з селищ Лиманського району один з мешканців вирощує нарковмисні рослини для подальшого збуту, співробітники Суворовського відділу поліції під процесуальним керівництвом місцевої прокуратури провели у чоловіка вдома санкціонований обшук. Наявність наркотичної речовини підтвердив проведений правоохоронцями експрес-аналіз. Наразі зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від 6 до 10 років з конфіскацією майна. Зловмисника затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Правопорушнику вже повідомлено по підозру у скоєнні кримінального правопорушення за фактом частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Колючий дріт, зламані турнікети та автомобільні шини. Всі ці різні та навіть несумісні речі зібрані разом на спортивному майданчику біля парка Савицького. Ось вже більше 20 років він чекає свого благоустрою. Жителі будинків, що знаходяться поруч, неодноразово просили облаштувати територію, та поки безрезультатно. В цьому впевнилась наш кореспондент Діана Альбітар. Спортивний майданчик у парку Савицького. На деяких металевих конструкціях можна побачити позначки, де вказано, що вони були встановлені 40 років потому. І дійсно, свого часу це було дуже популярне місце для любителів спорту. Наразі майданчик також відвідують, але вже трохи інший контингент. Що не дивно, бо зараз на майданчику вже немає ні однієї гойдалки чи турника. Всі металеві конструкції зламані, а ті, що залишились, виглядають досить дивно. На них поклали автомобільні шини та обмотали колючими дротами. По шинам та залізним проволокам можна зрозуміти, що містяни щосили намагалися врятувати цей спортивний майданчик. Проте час бере своє, тому наразі він виглядає як сцена з фільму жахів. Автомобільні покришки тепер тут скрізь. На них катається малеча, якщо дорослих поряд немає. Але самі батьки навряд чи готові відпускати своїх дітей на небезпечний майданчик. Самого дитину ні, сюди не відпустили. Чому? Тому що тут опасно. Здесь как-то так, ну, непонятно. Во-первых, оно все неухоженное, грязное. По канату мы ходили, но так я держала ее, потому что это же опасное дело. Вот. А все остальные тренажеры, собственно говоря, поломаны. Оно же опасно здесь. Железо страшное даже. Сейчас же делают совсем по-другому все. А это железо, это же вообще страшно. Смешно, чтобы вот эти шины, которые где-то клумбы, чтобы на этой же шина стояла. На сьогоднішній день це просто страшно. На жаль, ані чиновники, ані комунальники не поспішають наводити лад на цьому майданчику, не дивлячись на те, що у цьому районі то є єдине місце, де можна було б зайнятися спортом або гратися дітям. Та хіба це комусь, окрім городян, потрібно? Діана Альбітар, Денис Світличенко, інформаційна служба новин.
У новій Дофінівці відкрився перший упорядкований парк. Подія для кожного жителя села довгоочікувана. Попри те, що в останні роки в селищі проводять багато робіт з благоустрою, місця, де можна було б відпочити з дитиною, зустрітися з друзями і просто посидіти на лавочці, в Дофінівці не було. Фонтанська об'єднана територіальна громада преображається. У Новій Дофінівці відкрився перший упорядкований парк. Ця подія для місцевих жителів стала справжнім святом з концертом, розвагами, аніматорами та з ароматним частуванням чорноморською юшкою. Подія для кожного жителя села довгоочікувана. Незважаючи на те, що в останні роки селище поступово перетворюється, місця, де можна відпочити з дитиною, зустрітися з друзями і просто посидіти на лавочці, в Дофінівці не було. До этого времени у нас в селе практически не было куда выйти, с детками погулять, да даже вот мы с подружками посидеть вон на лавочке, поговорить о том, о сём. У нас уже возраст такой, что хочется пообщаться, просто посидеть. Поселок недалеко от Одессы, но мест для проведения досуга, мест просто прогуляться, оккультуренных мест прогуляться достаточно мало. Поэтому сегодня мы вот открываем так называемый, мы его называем Дофиновский парк. Парк, и я очень рад, что в нем принимает участие в открытии этого парка практически большая часть населения Дофиновки. И все хотят посадить хоть одно дерево, закопать хоть один куст. Вы знаете, я верю, что благодаря вот такому хозяйственному подходу здесь действительно всегда будет красота. Раніше на цьому місці була лише покинута та поросла травою ділянка. Маленькі мешканці села навіть футбол пограти тут не могли. Болото чіплялося до черевиків. Неподалік занедбаний підвал, що залишився від розваленого будинку. Ідея зробити на цій території упорядкований сквер або невеликий парк спочатку здавалася малореалістичною. Тому що тут нічого не було, а тепер є такий класний парк. А що тут було раніше? Ничего, поле, ничего не было. Ну не помню, как бы что тут было до парка, просто потом ну, началась стройка, и вот сейчас здесь так красиво как бы все сделано. Скамейки, плитка, то есть можно так прийти отдохнуть. Ситуація змінилася з приходом нового голови сільради Оксани Бойко. Ініціативу знизу підхопив депутат Одеської обласної ради Віталій Саутьонков, якого підтримали колеги по депутатському корпусу. Кошти на створення і благоустрій нового парку виділили з обласного бюджету. Наше бажання утворити якийсь такий об'єкт для відпочинку вже досить давно. І тільки завдяки Віталію Миколаєвичу, завдяки команді ми зуміли досягти сьогоднішнього успіху. Тому в нас такі слова вдячності, щирі слова вдячності саме Віталію Миколаєвичу і команді. Бюджетними деньгами завжди працювати складніше, звісно, ніж з частними, коли хтось жертвує або благотворительного фонду. Был проведен тендер, была проведена соответствующая процедура. И вот те ландшафтники, которые выиграли, которые сегодня предоставляют Дофиновской громаде вот эти услуги, в принципе, я считаю, справились со своей задачей. Сірі картинки заграли яскравими фарбами. Око радують клумби, що з'явилися. Лав, підсвічування, дитячий майданчик, замість трави – плитка, упорядкована територія. І поки діти веселилися з улюбленими казковими героями, пригощалися морозивом, дорослі озброїлися лопатами і разом з Віталієм Саутьонковим та главою Фонтанської селищної ради Наталією Мішиною висадили саджанці беріз, кущів і квітів. Это инициатива Оксаны Богдановны при огромнейшей поддержке нашла свое воплощение, при огромнейшей поддержке Виталия Николаевича. Знаете, можно иметь много идей, но они всегда, их воплощение зависит, во-первых, от финансовой поддержки и от поддержки жителей. И этот сквер – это прекрасное сочетание того и другого. Ну, все это хорошо, все это прекрасно, тем более это работа Саутенка. Я его хорошо знаю, просто неоднократно с ним просто встречалась. Конечно, большое спасибо. Нужен. Я сюда внуков привожу, уже давным-давно сюда. И только начался, дети мои, бабушка, там парк есть у нас.
Сьогодні у парку перший день народження. З роками ці молоді деревця піднімуться. Виростуть ці діти, які завжди будуть згадувати, що цей березовий гай висаджено руками їх батьків. Дай Бог, щоб наші деревья всі ставали зелененькі. Ну, якщо щось подсохне, ми поміняємо. Увага всім автомобілістам! Вночі буде перекрита ділянка траси Одеса-Київ. Рух буде обмежено з 22 години до 6 години ранку наступного дня. Перекриття, пов'язане з монтажем прогонової будови надземного пішохідного мосту, об'їхати закриту ділянку можна буде по автодорозі М-16. 14 жовтня, у День захисника України, президент Володимир Зеленський вшанував пам'ять воїнів, які полягли у боях за незалежність країни. Глава держави поклав квіти до стіни пам'яті на Михайлівській площі у Києві. Тим часом польський президент Анджей Дуда завершив триденний візит в Україну, у ході якого було підписано декілька важливих україно-польських документів. А Україну вдруге обрано членом Ради ООН з прав людини на трирічний термін з 2021 по 2023 роки. Деталі цих новин дізнаєтесь з нашого короткого відеоогляду. Чотирнадцятого жовтня, у День захисника України, президент Володимир Зеленський вшанував пам'ять воїнів, які полягли у боях за незалежність країни. Глава держави поклав квіти до стіни пам'яті на Михайлівській площі у Києві. Крім того, Зеленський побував у військовому ліцеї імені Івана Богуна, де ліцеїсти складали присягу. Під час свого виступу президент висловив сподівання, що режим тиші на Донбасі стане стабільним та постійним, незважаючи на спроби його зірвати. Глава держави також запевнив, що влада наразі зосереджена на максимальному розвитку української армії. Польський президент Анджей Дуда завершив триденний візит в Україну, свій другий закордонний візит після переобрання президентом Польщі в липні цього року. В ході візиту у Маріїнському палаці пройшла церемонія підписання українсько-польських документів та прес-конференція президентів обох країн. Володимир Зеленський подякував колезі за політику санкцій проти Російської Федерації та за підтримку у прагненні деокупації Сходу України і Криму, а також за позицію Польщі щодо Північного потоку-2 та монополії «Газпрому». Стратегічне партнерство України та Польщі проходить на відмінно, сказав президент України. Україна вдруге обрана членом Ради ООН з прав людини на 2021-2023 роки. Про це у вівторок, 13 жовтня, повідомив глава МЗС України Дмитро Кулеба у Твіттер. Україна буде і в подальшому відстоювати запобігання порушень прав заради сталого міжнародного миру і безпеки, зазначено у повідомленні. Також Кулеба інформував, що загалом членами Ради на трирічний період, який починається 1 січня 2021 року, було обрано 15 країн, серед яких Китай, Куба, Франція, Малаві, Російська Федерація, Великобританія та інші. 14 жовтня в Україні разом з усіма християнами східного обряду святкують свято Покрова Пресвятої Богородиці. Покрова вважається найбільшим осіннім святом в Україні. Традиційно до цього дня завершують заготівлю врожаю на зиму та розпочинають приготування до весіль. На Покрови молилися також і за воїнів, які перебувають в походах і захищають вітчизну, обирали козацьких отаманів. З цим православним святом, присвяченим Богородиці, пов'язано безліч народних прикмет. Вважалося, що Матір Божа вкриває землю своїм покривалом у вигляді листя або першого снігу. Якщо до цього дня не опадає листя з вишні, то зима має бути теплою. Світова економіка знаходиться в глибокій рецесії, але починає вибиратися з тих глибин, куди вона скотилася в квітні. Про це йдеться в доповіді, яку сьогодні оприлюднив Міжнародний валютний фонд. Тим часом у Танзанії на найвищій горі Африки Кіліманджаро третю добу не вдається загасити масштабну пожежу. З космодрому Байконур стартувала російська ракета-носій «Союз-2-1». На її борту два російських космонавти і астронавт НАСА.
А у Нігерії після піврічної перерви знову відкрилися школи. Про головні події у світі детальніше розповімо у нашому відеодайджесті. Світова економіка знаходиться в глибокій рецесії, але починає вибиратися з тих глибин, куди вона скотилася у квітні. Про це йдеться в новій доповіді МВФ. Експерти відзначають, що пандемія коронавіруса поки не закінчилася, а це значить, що її наслідки можуть бути ще гірші. Разом з тим, фонд поліпшив свої прогнози щодо світового ВВП в поточному році. За оцінками МВФ, спад складе 4,5%, але економіка відновиться і виросте на 5,2% у наступному році. У МВФ закликають реструктурувати заборгованості бідних країн, які, за оцінками експертів, досягли неприйнятного рівня. Після півроку перерви в Нігерії знову відкриваються школи. За рішенням уряду, навчальні заклади можуть відновити роботу при строгому дотриманні санітарних правил. Введено обов'язкове носіння масок. Нігерія опинилася в числі найбільш постраждалих від пандемії африканських країн. Дітей перевели на дистанційне навчання. Рішення про відновлення занять в колишньому форматі було прийнято після значного спаду захворюваності в останні тижні. У Танзанії на найвищій горі Африки Кіліманджаро третю добу палає пожежа. Гасіння ускладнене через висоту, сильні пориви вітру і посуху. Допомагають рятувальникам гасити пожежу 260 студентів. За словами місцевого чиновника, пожежа почалася в таборі альпіністів. Висота Кіліманджаро – 5895 метрів. Місце є дуже популярним серед туристів, які щорічно тисячами намагаються підкорити вершину найвищої гори Африки. Фахівці ветеринарної служби Данії приступили до знищення норок, у яких, як повідомляється, був виявлений коронавірус. Йдеться про майже 2,5 мільйонів звірів. Інфекцію виявили на території щонайменше 63 хутрових господарств. Знищено буде не тільки заражене поголів'я, але й ті норки, що містяться в радіусі 8 кілометрів від червоної зони. Експерти намагаються з'ясувати, як тварини заразилися коронавірусом і чи передається цей штам людині. Вищий керівник КНДР Кім Чен Ын не стримав сльози під час своєї промови на параді, присвяченому 75-річчю заснування Трудової партії Кореї. Незважаючи на сентименти північнокорейського лідера, на параді була представлена нова міжконтинентальна балістична ракета, а також інша нова військова техніка. За словами Кіма, він повністю мобілізує ядерні сили КНР у разі загрози. Проте прямої критики на адресу США або інших країн він не висловлював. З Байконура стартувала російська ракета-носій «Союз-2-1». На її борту два російських космонавти Сергій Рижиков, Сергій Куцвірчков і астронавт НАСА Кетлін Рубінс. В Роскомі кажуть, що зближення і стикування з МКС пройде вперше за так званою двохвитковою системою і займе в цілому трохи більше 3 годин. Екіпаж проведе на орбіті 177 діб. Їм належить займатися ремонтними роботами, продовжити пошук місця витоку повітря в перехідному відсіку модуля «Зірка». Офіційно стверджується, що витік повітря не загрожує життю екіпажу. Таким був цей день очима наших журналістів. Якщо ви стали свідками цікавих подій або у вас є історія, якою ви готові поділитися, телефонуйте до нашої студії за телефонами. З мобільного 094 955 8103, зі стаціонарного 048 703 5103. У студії для вас працював Олексій Приступ. Побачимось!